Може, ти на стадіон підеш тою скакалкою, не будеш мені перед очима тут скакати? А чому не можна тут скакати? Ну то може я тут сижу, а ти брати тут... Ну я вже тут скакала, коли вибачте. Ну і що, що ти скакала? Ну ви вийшли зі свого під'їзду і стали. А я також вийшла зі свого під'їзду і стала. З котрого під'їзду? Ось мій під'їзд. Ну тут ти туди, ти скачай. Ну там не йдеш скакати. Там парковка. Чого парковка? Там є площадка. А там сидять алкаші. Мені там скакати? Ну то там є в школі стадіон, іди на стадіон. Ну я тут в школу не ходжу, я тут не знаю шкіл. То там є площадка дитяча, йди туди, скажи. Ну а тут не площадка. Ну я вам заважаю. Заважаєш. Чим? Я вас турбую. Турбуєш? Чим? Скакалкою своєю. Ну як ти мені перед очима махаєш скакалкою? Ну як краще, мене... якщо б своє... я курила і пила. Іди своїй мамі махай. І не договорюйся багато. Ой. Не ой. А ви мені хто, щоб я до вас не договорювалась? Слухай, ти суплячка невихована. Ага. Ага. Далі що? Ти гамно паршиве. Ой, як приємно чути. А ви вихована така жінка? Так, я вихована, бо я би так ніколи не зробила. Я старша людина, а ти мені перед цим махаєш скакалкою. Так я тут вже скакала, коли ви тут сіли. Я тут вже скакала. Ну і що, тут нікого не було, ти скакала. Ну, так я тут нікого не було, я почала скакати. Ну і що, тепер я тут є, йди, ну он далі йди скачи, он іди між перилами скачи. Там дерево, ви не бачите? Ну, краще, якщо б я тут сиділа, курила і пиво пила. Мене це не цікавить, як тебе мама виховала, так будеш робити. Мене мама дуже добре виховала, я до вас нормально звертаюсь. І я до тебе нормально, а я до тебе як звернулася? Я тут сказала, не скачи тут. А ви мене гімном обізвали, хоча я до вас нормально. Бо ти пискуєш. Ну хай собі скаче, он далі хай де скаче. Ну як перед очима мені? Махає скакалкою. Вона тут скакала, вас не було. Ви прийшли, сіли? Я прийшла, сіла, ну і все. І я можу сидіти, я тут живу. Так я також тут живу. Ну і що? Ні, на стадіон. Так я також тут живу. Ні, я не можу пересісти на іншу лавку. Ну, я не можу в іншому місці скакати. А чому не можеш? А чому ви не можете пересісти? Перед своїм під'їздом. А чому ви не можете пересісти? Бо я не хочу. Ну, я не хочу. Бо я тут живу. Ну, і я тут живу. Де? Ось, в мій під'їзд. Іди туди, під під'їзд. Там парковка, а там алкаші. Ні, там перед під'їздом можна скакати. А, дуже добре. Ну, чого дуже добре? Все, давайте закриємо цю розмову, я не хочу сваритись, справді. Не хочеш, ти не маєш договарюватися зі мною, бо ти мала. І що? І ти не маєш договарюватися. А ви мені що зробили, щоб я вас поважала? Ну, а я тобі що маю зробити? Ну, а чому я вас повинна поважати? А чого я тебе повинна поважати? Скажи. Ну, я вас хоча б не обзиваю, правда? Бо ти заслуговуєш на це.